Як вакцинувати підлітка? Новий закон про захист тварин вже в дії та тренування кропивницьких лицарів. Як завжди, про головне в наших новинах. Добрий вечір. Під Бахмутом під час несення служби раптово помер 34-річний військовослужбовець із Кіровоградщини Володимир Феняк. В зону АТО ООС потрапив по мобілізації у 2014 році. Далі служив за контрактом. Смерть військового настала внаслідок тромбоемболії легеневої артерії. У чоловіка залишилися батьки, сестра та брат. Прощання з молодшим сержантом відбудеться 12 листопада на Малій Батьківщині у селі Йосипівка Голованівського району. Староста села Володимир Миколюк був вчителем військовослужбовця. Привезуть його сьогодні визначі. Буде хто там воєнком, почесна варта. Активним, хорошим, чуйним був. Хлопець, як хлопець сільської сім'ї, що в армію працював. Володимир Феняк проходив військову службу у військовій частині А-22-27 на посаді командира відділення протитанкової артилерійської батареї. Тіло доставляється за рахунок військової частини. 541 дитину щепили від коронавірусу на Кіровоградщині. Вакцинувати підлітків Міністерство охорони здоров'я рекомендувало своїм наказом. Це стосується в першу чергу тих, хто подорожує за кордон та має легеневі захворювання. Якою вакциною та як щепити дітей – далі у сюжеті. 17-річний Максим Машаріпов навчається у Донецькому медичному університеті на першому курсі. Хоча у Кропивницькому хлопець проживає 13 років, він має громадянство Узбекистану. Тож іноді йому необхідно виїжджати за кордон. В початку літа, як закінчується навчання, мені треба буде виїхати на родину. З-за цього я хочу з цим раніше почати. Ждав того моменту, як розрішати несовершеннолітнім вакцинуватися. Вакцинуватися Максим прийшов після пару центр масової вакцинації. Він якраз розташований у приміщенні університету. Хлопець заповнює згоду на щеплення. Окрім цього, він має усі необхідні попередні щеплення. Його вакцинують препаратом Pfizer. Це може бути припасні спочинення, болісні відчуття до 5 днів. Імунізувати дітей Pfizer-ом рекомендувало Міністерство охорони здоров'я України у середині жовтня. Особливо тим, хто подорожує і має невиліковні хвороби легень. Батьки або неповнолітні з їхнього відома мають заповнити дозвіл на вакцинацію і мати при собі форму 063. Дитина на момент свого віку, на момент вакцинації проти коронавірусу, має бути вакцинована проти всіх інших хвороб, які входять в обов'язковий календар щеплень України. Зробити друге щеплення Максим Машаріпов планує через 21 день. А вже через місяць зможе отримати міжнародне свідоцтво про вакцинацію у свого сімейного лікаря. Марія Тарасенко, Катерина Савінова, телевізійні новини CBN. Вакцинуватися Модерною можна буде вже з понеділка на Кіровоградщині. Наразі її розподіляють між центрами вакцинації та пунктами щеплень області. На склад надійшло 17 тисяч доз препарату Модерна та 30 тисяч доз Коронавак. Наразі на Кіровоградщині наявні три вакцини для щеплення від коронавірусу – це Коронавак, Астразенека і Pfizer. Ними вакцинуватися можна у всіх центрах вакцинації та пунктах щеплень області. Астразенеки – 27 717 доз. Файзера – 22 884 і Коронавака – 32 926 доз. Це повністю в області, в центрах вакцинації і пунктах щеплення. Вівчарки, добермани, бульдоги, ротвейлери, кане-корсо. Тепер ці собаки ввійшли до переліку небезпечних порід. Штрафи за їх вигул без намордника та повідця можуть сягати тисячі гривень. Каратимуть і тих, хто не прибиратиме за своїми улюбленцями. А от за жорстоке поводження з тваринами закон передбачає кримінальну відповідальність. Такі нововведення запрацювали в Україні з 8 листопада. Як ставляться до нових правил власники собак, Анна Гончаренко з'ясовує. Перелік небезпечних порід собак днями затвердили у Кабміні. Їх у списку понад півсотні. Господарі мають реєструвати та страхувати їх на випадок, якщо раптом вони комусь нашкодять. А ще вигулювати собаку на мордниках та на повідцях. Інакше – штраф. Для фізичних осіб та для посадовців, які опікуються тваринами, вони різні. Суми штрафів зазначені в Кодексі про адмінпорушення. Ротвейлер Джессі – відтепер собака, яка входить до переліку небезпечних порід. Перед кожною прогулянкою їй вдягають намордника. Власниця собаки Діана Мозоленко каже, робить це не через нові правила, а заради безпеки.
Раньше мы жили за городом, поэтому выгуливали ее в полях, и проблем никаких не было. Сейчас мы переехали в центр, и здесь, конечно, проблематично, так как специальных мест для этого нету. Гуляем просто по улицам пока что. А от Марія Тарасенко вигулює німецьку вівчарку в лісосмузі. Тут немає людей, тож намордник собаці вдягає рідко. Та й Альф до нього не звик. Сидіть, не можна. Хорошо, молодець, хорошо. Ну не плакай. Ще є інша сторона намордників, такий мінус. У нас він траплявся і траплявся у моїх знайомих собачників, що коли їхня собака йшла в наморднику, можуть підбігти бродячі пси, напасти на твою собаку, вона просто не зможе захиститися. Хазяїну лізти в таку суперечку теж небезпечно. Прибирати фекалії за твариною необхідно завжди, а не через штрафи, каже дівчина. У громадських місцях, так, якщо вже такий казус трапиться, то краще мати з собою, про всяк випадок, пакетик, тому що навіть мені не дуже приємно, коли я йду і десь на тротуарі, і мені трапиться послід собачий, то не дуже приємно, а тим паче можна ще й вступити. Тепер фотопослуги з дикими тваринами та пересувні цирки теж під забороною, а відповідальність за жорстоке поводження з тваринами посилилась. Якщо раніше передбачався штраф і в кваліфікованих вже випадках позбавлення волі на строк до 8 років, то зараз вже, власне, немає навіть такого покарання, як штраф. Все починається від обмеження або позбавлення волі. А ще у шкуродерів поліціянти повинні вилучати тварин та відправляти їх у державні притулки чи реабілітаційні центри. Але таких наразі у Кропивницькому немає. Анна Гончаренко, Ірина Вернигора, Сергій Баранюк, Катерина Савінова, телевізійні новини СІБІН. Новий мультифункціональний спортивний майданчик відкрили в Олександрійській гімназії імені Шевченка. Його розмір 30 на 17 метрів. Універсальне поле облаштоване спеціальним штучним покриттям. Тут можна грати у баскетбол та волейбол. Будівництво тривало менш ніж 3 місяці. На реалізацію проєкту з місцевого бюджету виділили 1,5 мільйона гривень. Майданчик розрахований на учнів нашого навчального закладу, тобто в першій половині дня будуть відбуватися заняття уроків фізичної культури. Друга половина дня на нашій базі працюють гуртки з баскетболу нашої спортивної школи, міста, міської спортивної школи. І в другій половині дня до вечора цей майданчик буде доступний для жителів нашого мікрорайону. Але відповідно до розробленого графіка на вечір майданчик буде зачинятися. Чи хотіли б ви одягнути лицарський обладунок або ж взяти участь у середньовічному бою? Для цього вам не потрібна машина часу. Уже 2 роки у Кропивницькому існує клуб середньовічного бою. При кожній зручній нагоді близько десятка людей одягають старовинні лати, аби перенестися в середньовіччя. Як тренуються та чим живуть кропивницькі лицарі, Ірина Вернигора розкаже. Перед початком тренування учасники клубу проводять розминку та відпрацьовують удари. На тренування обладунки не одягають, аби не травмуватися. Вага одного спорядження – близько 30 кілограмів. Винайшли такий вид захисту – це м'яке спорядження. По суті, це на кшталт боксерського шлему, але з таким металевим захистом обличчя, що дозволяє бити зброєю. Не сталевою, звичайно, у нас є така м'яка зброя. Зброя, яку використовують лицарі на турнірах, є аналогом справжніх середньовічних сокир та мечів. Однак у цілях безпеки зброю не гострять. У масових боях все дуже просто. От перемогу отримає команда, яка залишилася на ногах. І основна ціль поєдинку – завалити противника на землю. Будь-яким способом, чи то підсічка, чи штовхнути, чи забороти, чи влучно якось вдарити. А у одиничних номінаціях там необхідно набрати певну кількість балів влучаннями зброї. Особливістю цього спорту є те, що у турнірах можуть бути поєдинки не лише сам на сам, а й командні. Це дуже класно, дуже цікаво, тим, що ти повинен протистояти не тільки одному супротивнику, а доводиться, наприклад, стояти, коли тебе одночасно б'ють 2-3 хлопців. Треба або вистояти, або перемогти, дочекатися, поки допоможуть одноклубники. І в таких ситуаціях дуже корисна така зброя, вона також дозволяється до використання. Одним із перших до клубу прийшов Назар Грицюк. Говорить, це стало його хобі. Спочатку там не було таких поєдинків або ніякої зброї.
Спочатку це були просто дерев'яні палки. От вирізані, типу лозин, тільки трошки потовщі. Тому часто розбивалися руки. Ну і травми було багато. Комусь там синець, комусь там по голові ударили. Наразі лицарі готуються до чемпіонату України, який відбудеться навесні у Києві. Ірина Вернигора, Катерина Савінова, телевізійні новини СІБІН. Побажаємо успіхів нашим кропивницьким лицарям, перемог нам усім в житті. Далі про погоду Марія Тарасенко розкаже, чи близько ж вже зима. Залишайтеся з вітром. Холодно, сухо та нічні морози. Такою буде погода у п'ятницю 12 листопада. Опадів не передбачається, але вночі місцями може бути туман. Вітер південно-західний з переходом на південно-східний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря в день по області становитиме від 4 до 9 градусів тепла. Вночі від 3 градусів морозу до 2 градусів тепла. У Кропивницькому в день очікуємо 4-6 градусів вище нуля, вночі 3-5 градусів морозу. У прихолодну та морозну погоду бажаю вам тепла в душі та серці. Бережіть себе і залишайтесь з нами на телеканалі «Вітер».